Ситуація спокійна, прошу без паніки. Ми сьогодні працюємо в посиленому режимі, так як вчора і позавчора. Сьогодні є в нас гарні новини про те, що територіальна оборона все ж таки прибула частково до нас в місто. На блокпостах вони вже у нас вооружені хлопці стоять, військові стоять і територіальна оборона. У нас, крім того, в місті є рота охорони, це близько 120 осіб, ми їх розмістили, ми їх продуктами харчування забезпечуємо, польову кухню організували, продукти харчування, дякую смілянам, де дещо долучилися, ми забезпечуємо нашу роту охорони і територіальну оборону. Це близько вже там 200 осіб, це ті, що зі зброєю знаходяться. Крім того, є наша добровольчі батальйони територіальної оборони, наші хлопці, які знаходяться тут, вони патрулюють, ми посилюємо блокпости, ми заготовляємося мішками, створюємо матеріальний резерв. Дякую підприємцям, всім мешканцям міста, які долучилися до матеріального резерву. У нас вже є сьогодні і лопати, і бензопіли, і генератора, і гвозді, і все, що необхідно. Паливно-мастильні матеріали також підвозять, пісок ми, мішки, все готуємося до найгіршого, але сподіваємося до найкращого. Ніяких обстрілів не було, була різного роду інформація і про диверсантів, і про те, що нашу військову частину вже обстрілюють і гелікоптери, і про те, що ракети полетіли. Ця інформація на сьогоднішній час не підтверджена. Звичайно, все може бути через 10 хвилин, через годину, але сьогодні в місті тихо, обстрілів ніяких не було, диверсійних груп ніяких не виявлено. Всі працюють в посиленому режимі. Щодо вчорашньої ситуації з приводу сирени, тривоги, ми попрацювали сьогодні над помилками. Дійсно, було вчора багато звернень, що не було чутно сирени в мікрорайоні Богдана і в мікрорайоні Шевченко і на радіоприладному заводі. Сьогодні ми відновили сирену на машинобудівному заводі, тому що вона вийшла з ладу. Сьогодні ми відновили в вокзалі Шевченко, вона працює. Сьогодні ми попрацювали на заводі СМРЗ. Також попрацювали спільно із керівництвом заводу СМРЗ, вони також сьогодні відновили свою сирену. І крім того, в мікрорайоні Богдана ми поставили на коледжі сирену, я думаю, що вже всім буде чутно. Тому додатково сьогодні 4 сирени в разі необхідності буде вімкнено. Звичайно, я вже говорив, що на Богдана була перевірочна сирена, крім того, на СМРЗ ненадовго включили перевірочну сирену. Але якщо в разі повітряної тривоги, у нас вже сирени по місту, ми сьогодні додали їх на 3. Тому, я думаю, ситуація буде більш гарна, ніж учора. Крім того, я буду, звичайно, робити стріми, прямий ефір Facebook. Створили сьогодні телеграм-канал, тому що в Фейсбуці 5 тисяч друзів, на жаль, додати всіх не можу. Вчора буквально за день у мене в друзі попросилося 800 осіб, але в зв'язку з тим, що перевантажена сторінка, я додати люди. Є офіційна сторінка. Є офіційна сторінка, запрошую подобати офіційну сторінку, там, можливо, більша кількість, а на свою особисту сторінку, на жаль, більше 5 тисяч я не можу. Тому долучайтеся до телеграм-каналу, долучайтеся до офіційної сторінки в Фейсбуці, будемо виходити в прямий ефір, обов'язково інформувати в разі загрози або в разі гарної інформації, обов'язково буду інформувати. Дорогі сміляни, я просто прошу вночі повідомляти сусіда, раз. Друге, коли ми сидимо в хаті, коли ми сидимо в квартирі, коли закриті в нас вікна, вімкнений телевізор, ми і хотіли б, ми не почуємо. Тому, будь ласка, особливо з настанням нічного часу, будь ласка, вимикайте телевізори, прислухайтесь, сидіть тихенько, можливо, приоткривайте вікно, для чого? Для того, щоб могли почути. У мене були навіть деякі звернення в центральній частині міста, коли ми стояли на вулиці, сирену було прекрасно просто чути. Але люди, ті, що сиділи в квартирі з вімкненим телевізором, вони нічого не чули. Крім того, налаштовуйтесь на радіостанцію 106.4. 106.4 радіостанція буде транслювати. Це наш радіотясмен. Якщо в кого є радіо, налаштовуйтесь, обов'язково сирена буде транслюватись по радіо. Зокрема, це і приватний сектор, і мешканці району, багато було звернень вчора з Балаклеї, з Костянтинівки. Ну, ви не почуєте ті сирени, які працюють в місті. Налаштовуйтесь на 106.4, вмикайте радіо, обов'язково ви почуєте сирену. І, звичайно, укриття. Всі укриття ми сьогодні попрацювали. Було звернення, то, що будинок культури, там вчора якась недолуга ситуація була. З усіма керівниками установ закладів проведені сьогодні не співбесіди, а я скажу так,
жорстка розмова, всі будуть відкриті. Виконавчий комітет також відкритий. Вчора хто був, той бачив, ну, що у нас було відкрите, у нас близько 50 осіб було в підвалі виконавчого комітету. Я також був в підвалі разом з людьми. Тому, будь ласка, ховайтеся в укриття. Тому по сиренам не все гаразд, як хотілося б, да? Але максимально ми створили ті умови, які можна було створити за день. Інформація, що і по Смілі, і в найближчих містах вже помітили оті мітки, які казали засипати і сповіщати. Але люди кажуть, не можна дозвонитися до поліції, міськвиконкому, перевантажені лінії, ніхто не бере трубку, куди їм сповіщати. Про що? Про мітки? Про мітки, які знайшли, або про якісь підозрілих осіб. Дивіться, у нас є черговий виконкому. Телефон 2301. Звичайно, краще дзвонити в поліцію про підозрілих осіб. 102, щоб не відповідало. Ну, 102 не відповідало. Ну, на жаль, я не можу повпливати на 102 на поліцію. У нас також засоби і сили поліції обмежені. У нас люди, вчора було дуже багато телефонних дзвінків, які були з дезінформацією. Я прошу людей, у нас рухається техніка по місту, рухається наша техніка Збройних сил України. Якщо рухається техніка, це не обов'язково, що це ворог, це наші Збройні сили України. Чому у нас створені два блокпости? Якщо рухається якась техніка, обов'язково вона зупиняється, обов'язково перевіряються документи, чи це Збройні сили України, чи це окупанти. Якщо по місту рухається техніка, то це обов'язково Збройні сили України. Не обов'язково повідомляти на 102, що на вулиці Трипільській стоїть град. Не обов'язково повідомляти на 102, що на кругу на 6-му кілометрі побачили БТР. Це переміщення наших Збройних сил України. І тому дезінформації було дуже багато, зокрема по Малій Яблунівці, по Богдана. Надходили повідомлення про те, що є військова техніка. Вона є, вона буде, вона повинна бути військова техніка, але Збройних сил України. Тому вчора поліція дійсно була дезінформована, екіпажі були розкидані. Крім того, мешканці багатоповерхових будинок. Є інформація, ви створюєте якісь свої блокпости там в подвір'ях, ще десь. Ну, блокпост створюється, якщо є у вас можливість створити, ми не заперечуємо. По-перше, повідомити потрібно, це А, тому що ми думаємо, що це диверсійна група, сьогодні у нас була така ситуація. По-друге, якщо ви створюєте тільки з дозволу поліції або виконавчого комітету, цей блокпост, він повинен бути облаштований відповідно. Це бетонні блоки, це пісок, чи мішки з піском, а створити блокпост, обтягнути його плівкою, вибачте мене, і вбити пенопластом, він вам не допоможе, повірте мені. Тому не потрібно робити лишні кроки і суєтити паніку. Коли ми створюємо багатоповерховому мікрорайоні, виходить 20 чоловік і створює собі блокпост із плівки, то, вибачте мене, 200 наблюдає з вікон і думає, що це диверсійна група, і, звичайно, повідомляє, і ми виїжджаємо, але впусту. Хочу подякувати ще раз за створення матеріально-технічної бази, матеріального резерву, який у нас створюється. Сьогодні і школи долучилися, і батьки долучилися, зокрема, до запасів наших продуктів харчування, і не тільки продуктів харчування. У нас розгорнутий штаб в виконавчому комітеті Смілянської міської ради, який працює цілодобово. Мої заступники, у нас розроблений графік, крім того, хлопці тероборони тут знаходяться. Тому при необхідності всі можуть звертатися на перший поверх виконавчого комітету, ми надамо будь-яку інформацію або будь-яку допомогу. Також хотів би зазначити, що у нас є військові частини, які в місті і поряд з містом. Да? Дуже багато проходить дезінформації про те, що військові голодають. Військовим нема що їсти. Повна брехня. Військові не голодають. Військовим є що їсти. Була інформація про те, що офіційна, да? Що деякі запаси там продуктів харчування закінчуються. Я хотів би зазначити всім, не потрібно телефонувати диспетчеру, не потрібно телефонувати мені, ще комусь з відповідальних осіб виконавчого комітету, є командир військової частини. Ми знайомі що з одним, що з другим. Якщо щось закінчується, ми з ними на прямому зв'язку. Запаси палива є, все необхідне, що потрібно, ми готові реагувати. Ми готові реагувати, якщо військовим щось потрібно, з матеріально-технічної бази. Вчора в них вийшли з ладу там деякі запасні частини до, скажімо так, автомобілів і інших установок. Ми спільно пропрацювали, все вирішили, все купили, все забезпечили. Військові на сьогоднішній день забезпечені. Єдине, що не забезпечена територіальна оборона, ну, необхідною, чи, вірніше, бажаної кількості зброї, якої би хотілося. Тому що вступити до лав територіальної оборони, хотів би подякувати за єдність, що є бажаючих дуже багато.
дуже багато. Люди пишуться на список, але не всім видають зброю. Не всім їм, можливо, і видадуть зброю, тому що потрібно укласти контракт. Як воно буде пізніше, як ми будемо далі йти, ми побачимо. Але на сьогоднішній день в Черкасах видається потихеньку зброя. Вже батальйон територіальної оборони частково у нас розміщений в місті і здійснює контроль на блокпостах. Дивіться, ми по навчальним закладам, ми просто з директорами комунікація з батьками про наповнення продуктами харчування. Тобто школи всі збирають. Щодо переселенців, хотів би зазначити, не потрібно звертатися в виконавчий комітет Смілянської міської ради. Знову ж таки, по телефону 2301, хто має можливість прийняти переселенців. Я чому зазначу саме прийняти? В школах ми можемо тимчасово розмістити людей. Ну, це буде, можливо, доба, можливо, дві. Але в школах, в садочках у нас немає спальних ліжок, у нас немає матрасів, у нас немає подушок. Людям потрібні якісь мінімальні засоби гігієни, десь покупатися, десь перелягти, поспати. Цього в школах, на жаль, немає у нас. Ну, тому що це освітній процес, ну, це не гуртожиток. Тому потрібно звертатись сюди. Ми спільно з підприємцями. Багато підприємців, які мають готельно-ресторанні комплекси, вони розміщують безкоштовно переселенців. Але якщо хто має можливість і бажання прийняти переселенців з Києва, з Харкова, ну, з нашої рідної України, будь ласка, телефонуйте диспетчеру, своїми квартальним комітетам, кварткомам. Ми формуємо списки. Потім, якщо будуть люди до нас звертатися тимчасово перебування чи добу, чи дві, чи три, ми обов'язково направимо людей у відповідний там мікрорайон або в відповідну оселю. Ми і комунальний свій готель засилили вже переселенцям, безкоштовно люди жили в нас Харкова. Тому намагаємося максимально допомогти. Покормити, напоїти, покупати, все намагаємося зробити. Дивіться, понти під Московичем. На сайті Смілянської міської ради, де в нас є бомбосховище. Звичайно, я приношу вибачення, ну, ситуація так складається. Бомбосховища в нас не пристосовані до, ну, як сказала людина, до товарного, у нас немає товарного вигляду. Я туди не піду, бо в мене там немає товарного вигляду. Що важливіше, життя чи товарний вигляд? Ну, давайте на сьогоднішній день переживемо ці складні часи. Ну, які вони вже є на сьогоднішній день, бомбосховища. Є під машинобудівним заводом, вчора показала сирена, дуже багато людей прийшло. Виконавчий комітет, підвальне приміщення, дуже багато людей прийшло. Будь ласка, в домівках, підвали, з головним ОСББ ми наголошували, відкрити підвали. Деякі ОСББ вже облаштували собі підвали, поставили там якісь стільці і лавки, і запас води зробили, якісь ковдри зробили. І хотів би наголосити, якщо сирена звучить, ми ховаємося в підвали і чекаємо офіційної інформації через Фейсбук, через засоби масової інформації, через радіо, через телебачення. Тільки потім ми виходимо, не сидимо ми 10 хвилин, о, начебто нічого не було і ми вже вийшли. Тільки чекаємо офіційного повідомлення. Якщо прийде мені повідомлення як міському голові або повідомлення нашого оперативну чергову службу про те, що загроза минула, я обов'язково виходжу в ефір і обов'язково повідомляю мешканців і через радіо, і через засоби масової інформації. Потрібно сидіти півгодини, година, дві, можливо, три-чотири. Київ показав, люди ночами і добами перебувають на станціях метро і бомбосховища. А сигнал сирени звучить тільки, якщо сховатися в укриття, якогось додаткового, що можна вийти, немає такого сигналу? Ні. Згідно чинного законодавства, сигнал сирени звучить тільки, коли сховатися. Тільки, коли сховатися, якщо є повторна загроза, знову ж таки звучить сигнал сирени. Про те, що вийти, сирена не звучить. Тільки через засоби масової інформації. Або які інші другі повідомлення.